Так. Ладно, значить, тоді давайте по порядку. Значить, перше, ну, про те, що ми вчасно запустили саме ГБ-2, я думаю, це саме найбільш важлива новина якби цього тижня. Тому що насправді ситуація не у всіх питаннях є, скажімо так, добра. Розробники сайту, які хто мали його прийняти, які хто мають його адмініструвати, вони знаходяться ще в процесі, називаємо це так. От. Тому це з одного боку. З іншого боку, є формальна частина. В газеті Хрещатик не опубліковані рішення Києва. Тому формально от все те, що ми запустили інформаційну кампанію, от, для цього поки що підстав немає. Офіційних. Але вдалося переконати всіх, що ну, неправильно якби буде чекати там, навіть якщо люди не помітять, от, ну, масово, да? Але треба закладати правильну культурну якби демократичну традицію. Обіцяли, виконується, проголосували перші числа, вже там газету публікували, публікували, це взагалі якийсь пережиток минулого. Да? Це має взагалі все електронно. Тим більше там запис вже є засідання, там сідання голосів опубліковані в той же. От. І тому з'явилася та новина, яка з'явилася, вона досить така багато цих саме ємка. От. Їй допомагали писати там різні колеги, в тому числі там долучалися писати. Значить, я думаю, ви всі читали, так? На другий день КМДВ офіційно її якби скоротила і публікувала і підключилася до дуже важливої події. Ми почнемо нарешті будувати відносини засоби масової інформації журналістами. Не тільки локальних, але й національних медіа стосовно висвітлення, багатогранного висвітлення якби, цього питання і ГБ-2, і ГБ в цілому, і ГБ-1. Тому ось всі наші кейси, ото що ми тут між собою, їх можна перетворити в такі маленькі, якби, скажімо так, ну, якісь історії, да? І вони можуть зачіпати залежно від того, яке медіа, що ви моніторите, що вони там спеціалізуються на тематиці, наприклад, там. Плану устрою захисту навколишнього середовища, там їх цікавить ця тематика, чи вони там політичні розклади якісь там їх цікавлять, чи там це питання пов'язане там, наприклад, з освітою, там, да, там, ну, будь-що може бути. От, їх треба такими, якби мати портфоліо, от, яким можна починати їх всіх побільше включати до цієї історії. Тому що по ідеї вона просто цікава всім практично медіа, які тільки взагалі існують, якщо вони реально висвітлюють життя, яке існує в країні. Бо Київ це не тільки Київ, це Київ, це ж він задає якби, ну, для всієї України знак. Отже, орієнтовно на п'ятницю на 11-ту годину в кулуарах, четвертий поверх, всі вже напевно знають їх, ви ж там були, пам'ятаєте, було слухання публічне по звіту розпорядника бюджетних коштів. Також на цей місяць планується, як домовлялися, цей другий звіт публічно. Власне, я ще підготовлений цей монітор, який робив фінансовий департамент. Це є вже фактично крок його підготовки. Ми зараз готують доручення ПІСА на те, щоб зібрати всіх цих розпорядних бюджетних коштів і обов'язково запросити голів РТА в обов'язковому порядку, щоб з ними всіма розібратися. Ну і всі фінансові департаменти. Тому ну, це буде не наступний тиждень, це буде через тиждень. Тому до наступної нашої зустрічі клубу нам варто мати дуже чіткий, дуже ну, якісний наш власний моніторинг, тому що ви бачите, ці всі от нюанси, про які ви зараз почали говорити, і всіх обов'язково треба відзначити. Не просто там, на якій стадії знаходиться проєкт, да? А от реально та проблематика, ці нюанси, які почали виникати. Так, до речі, я впевнений, що ні на рівні керівництва фіндепартаменту, ні на рівні керівництва міста, от про ці нюанси точно не знаю. Це, як кажуть, творчество на місцях. От. Їм, ну, навпаки, це дуже цікаво буде контент для того, щоб... Це те точно, на що вони можуть впевнити. Політична воля однозначно поки що є. Так, далі. Орієнтовно на середу планується, що має з'явитися тестовий доступ до нового сайту. Ми зможемо всі долучитися, щоб його протестувати.
Але те, що стосується п'ятниці, зустрічі з медіа, буде сьогодні обговорення питання про інформаційні наші кампанії. Давайте його проговоримо як окреме підпитання, які в нас є ідеї, які в нас є контакти, як нам максимально витиснути користь з цієї зустрічі. То я думаю, буквально треба подумати там тих журналістів медіа, які ми знаємо особисто, щоб їх запросити. Там реально буде інсайт. Це буде неформальна зустріч. От. Щоб більше збудувати довіру. І ще один момент, нарешті вже почали рухатися питання по створенню міської робочої групи. Бо засідання місцевої робочої групи створення. Ви бачите, був просто рано, вона прийшла, допомогла якби зробити такий підсумок. Були всі райони, були всі начміни, були всі учасники цих пунктів супроводу. Що цікаво, вони дійсно навчені минулому досвіду, вони дуже ретельно готуються до цієї кампанії, вони уважно вичитали все положення, вони задавали багато питань. В деяких районах, я, правда, не цих самих встиг уточнити в яких, але це майже масове явище по Києву, вони не по дві людини, яким рекомендували призначення, не попризначали по 8-9 людей. Щоб кожне управління тематично було представлене в цій робочій групі, вони моментально могли, як кажуть, братися за проєкт. От. Ми їх всіх налаштовували на сервісний підхід і на те, що це саме треба, ну якби вони є фронтменами якби влади, от від них буде залежати. Що ми всі зберемо в паблік, паблік буде ну, дуже масовий. Він вже за один день перевищив те, що там півроку збирали гарантоїди. Да? У нас вже більше тисячі, а я думаю, що допомогти нам буде вже кілька тисяч людей. От. Тому ну, я думаю, що вони будуть дуже це саме, намагатися старатися свободно. Хоча вони прекрасно розуміють, ну, що не все від них залежить. Є питання, які будуть адресуватися там загальноміського рівня. Ну тут ніби теж все має бути нормально. Коротше, буде міська робоча група, вона об'єднає всі відомі нам підрозділи. Вирішили таким чином, оскільки пліс все рівно постійно зайняти. Вирішили, що вона була дійсно робоча, щоб її очолив Корінь. Корінь – перший заступник фіндепартаменту, він там реально є світлою людиною, всі його добре знаєте. От, значить, туди писали, крім чиновників, писали мене і Льошу Тіханова. Тіханов, він є офіційний радник заступника, да, Пантелєєва. І мені дали радника цього. І є ще один там такий радник, я не знаю, чи ви знаєте. Він у Різнікова, Мірошниченка. Ну, така якби група радників, мовно кажучи, які не є чиновниками, але якось так мають можливість впливати на заступників. І у нас фактично три заступники, яких ми точно можемо, скажімо так, смикати, там, якщо виникають якісь форс-мажорні питання. Плюс секретар Київради, бо Хацевич теж в цій групі, він, якщо що буде до нього звертатися, от. Плюс. Ми бачилися на минулих вихідних з Сережою там це саме Колею Старостенка. Це ще одна заступниця, та ж якраз соціального сектору, освіта. І вона питання про це вже бачилося, так? То Старостенка теж сказала, що це саме, що вона зацікавлена зустрітися і поговорити, яка може бути там типу співпраця. Хоча вона скоро піде в декрет, то може не відтягувати цю зустріч. Хто вже казав, де Фіденян чи Старостенка? Краще з Фіденяном? Так, освіта, так. Краще з Фіденяном. Я просто вже там переговорив зі своєю комунікацією. Ну добре, у нас буде сьогодні питання по освіті, ми детально тоді проговоримо, як правильно побудувати комунікацію з владою стосовно цього питання. Ось. Ну так, в двох словах, якщо якісь питання задавати. І що забуду? Що ми ще договорилися о том, що у нас буде працювати в понеділок, вторник і четвер, зал 11.13, коли... Ой, да. Спасибо. Дякую, що нагадав. Значить, так, да. Ми це саме починаємо потрошки, знаєте, це окупаємо стріт. У нас тут окупіруємо по дорозі мерія. Буферне помещення. У нас своє приміщення. Буферне приміщення. Як не дивно, номер приміщення 13 на 11-му поверсі.
Ми зарезервували на 3 дні на тиждень. От, там можна це саме, там все є, такий open space з Wi-Fi, з дошками, з усіма маркерами, камерами, мікрофонами і так далі. Таким столом. Ну, може прочати, хоч же був, ми часто вже зробили. Так, вже зробили, вже зробили робочі. Ну, все, це на цьому скворішку, як говориться, на сарді. І все, і ми там з 4 години до 9 понеділок, вівторок, четвер. Це попередньо забили. От, можемо там почати працювати. Ось. Якщо це всіх влаштовує, давайте почнемо сьогодні в кінці зустрічі цей графік і запустимо. Тому що там дуже зручно. Зразу, якщо треба, там забіг, там 9-й поверх – це секретаріат Київради, 8-й поверх – це фінансовий департамент, там 7-й поверх – це там радник ЮСЕДу сидить, 5-й поверх, 6-й, 5-й, 7-й – це ще фіндепартамент, там в тому числі частина фіндепартаменту. Потім там ці самі айтішники сидять, там далі Кліс сидить, там Ярошниченко, Різніков. Ну, тобто практично, але перший поверх управління інформації Катя Баранова, та яка, як до речі, відповідає за організацію п'ятницю цього мероприємства. Тобто, і в результаті, насправді, хоч стати система виконавного оборот, але вирішити питання треба бігати по будинку. Ми для того, щоб зробити цю публікацію, наскільки ми бігали разів? Ну, так, коло 3-4 десь, да? Ну так, ми з ним бігали. Причому анонс ще досі не запустили. Чи анонс? Анонс, так. Анон, завтра. Я по вопросу. То есть получается на текущий момент, несмотря на то, что всех призвали к тому, что начинаете готовить проекты, физической подачи их организовать пока не получилось. Не, ну по положению можно подавать и электронно, и паперово. Старая система, что она уже працюет, за ничего бы не сталося. Вот. Інше питання, що в ній нема того функціоналу, який передбачений ідеологію формування команд на того проєкту. Тобто, виходить, правильно я розумію, тобто автору все одно треба зайти в стару систему, використовуватися тими формами, і таким образом він подасть свій проєкт. Ні, ми запропонували таку логіку, щоб не витрачати зайвий час на... Ну, оскільки значно серйозніше цього року буде ставлення до експертизи, то краще починати з того, щоб просто йти в райдержміністра, то це знайомитися і казати, в мене ідея такого проєкту. От. І що з того приводу можна порадити, щоб сказати, це місце взагалі воно окей, не окей, де я планую це зробити, може є краще місце. От. Там, з ким з експертів можна переговорити, може у нас якісь приклади вже подібних речей. Як краще підійти до формування бюджету, там, щоб якісь може дати поради, якісь дані, цифри. Тобто іншим словом треба йти знайомитися з своїми. На этом нет паблики, то есть просто я еще... Почему бы не написано черным по белому? И все сегодня в вечернем Киеве вышло, там комментарии, ну хорошо, просто вот многие, допустим, если он все-таки хочет, то есть пока действует старая система. Ну, да. Если вот человек просто формально подходит к этому вопросу, да. Без вот этих всех документов, куда-то идти, что-то делать, то есть он берет, распечатывает эти формы, как мы распечатывали, заполняет и топает, либо заполняет их на сайте. Так. Да. А в ці форми не буде вноситися зміни? Ну, от я ж поэтому... Раніше, наприклад, треба було зібрати 20 підписів, а зараз уже такого правила немає. Не треба. А зараз вже 200. Ну, але не підписів, а листів в електронній формі. Ну, от. А за малий проєкт і все. Ну, так. Да. Це все внесено вже в цю систему, яка... Которая... Новий, да. Нет, нет, в старую, которая сейчас на сайте. Ну, тоже, есть вариант 50 голосов еще. Ну, сегодня все у меня было. Да, то есть раньше было, да? Нет, нет, я ничего вообще. Только должно потом. Просто у меня обратилось 4 автора. Сложи вопрос, помоги нам типа понять. Ну, возвращайся. Я просто пытаюсь для себя сообразить. Ну, про це не те, що не треба остаточно домовитися, як буде працювати експертна група, школа. І результати інвентаризації експертів і по темам, і по району. Значить, ще раз, рекомендацію на цей момент. Я про це спеціально сьогодні дав, лише вчора дав в інтерв'ю газеті, тільки чинників. Питання, що починати треба з того, щоб зрозуміти, що цього разу, просто зареєструвавши проєкт і сподіваючись, що потім соціальна мережа розкрутить,
ну це буде гідна стратегія. Треба з самого початку зрозуміти дві речі. Перше, треба дуже добре вивчити положення. Треба сходити, познайомитися своєю адміністрацією, налагодити нормальну комунікацію, таку експертну комунікацію. Це все час. Друге, треба продумати дуже добре агітаційну кампанію, для того, щоб люди на це відреагували і на першому етапі не проводити, питаємо лише 20 днів. І щоб сформувати команду, тобто виграв команди цього разу, а не одинаки. А зробити команду — це не така вже проста справа. Ну, часу було багато, в принципі, там, до 15 числа тільки подавати проекти можна, до 15 липня. А голосування взагалі в жодно, так що. Наприклад, Львів збирається почати збирати проекти в кінці серпня. Але вони вже ведуть інформаційну кампанію. Вони навіть дали гроші громадським організаціям, які провели агітаційну кампанію. Представляєш? Ну, от у нас от така ситуація. В них якби влада розуміє, що треба це вкладати, а у нас влада тільки декларує, що вона розуміє, що це треба вкладати. Ну, вони і виділяють менше. У нас виділили 100 мільйонів, і при цьому жодної копійки на інформаційну кампанію. Це, звичайно, неподобство насправді велике. І минулого року хоча б були грантові кошти на інформаційну кампанію. Інша справа, що вони не туди, і не ті організації, і були, по суті, невідомо на що потрачені, але вони були. А зараз, ну, такого немає. Це для нас додаткова відповідальність. Але ту тему, що я пропонував, як ідею, про те, щоб спробувати створити механізм компенсації авторам, які проведуть якісну агітаційну кампанію, як не дивно, вдалося концептуально переконати в правильності цієї ідеї, щоб таким чином влада задекларувала, що вона віддає безпосередньо громадськості всі можливості самостійно якби координувати весь цей процес. І зараз готуються зміни до положення, щоб внести це прямо в положення. Ну, по ідеї, можливо, ми наступного тижня ще проведемо експертну зустріч нашого клубу з там, відомими нашими колегами. Можливо, вже будемо скарбача група створена. На складу ми вже запущена ця тема, це розпорядження. І можна вернутися ще раз, і там в тому числі інші зауваження, які є там до положення, врахувати. Якщо це приймається, то експертна група просить все опрацювати. Да, тому, более, да, более детально, потому что сейчас будем делать конфигурации много. Да. Ну все, я еще не могу, что по этому пытаемо. Чай? Да, еще не все, еще 18.30 на 8 червня у нас, встреча в Шевченковской РДА по ЕБ-2. А сколько? 18.30. Посмотри, пожалуйста, у нас заведенный календарь клуба. В CRM оно заведено. Ну, я в Google я спорю, що хто хоче, ну, давайте, я хотів про це поговорити наступного. Перетрапуватися, можна так? Так, так, ми збігаємо. Чекай, я не отримав запрошення. Я його ще не розсилаю. Ну, цей календар, так. Я, в принципі, його теж. Просто дивіться, ми, якщо ми вже перейшли до цієї теми, так, календар подій, переходимо до другого вже. Дивіться, у нас є, він зараз висить в Google Drive в вигляді таблички Excel. Так само він заведений зараз, я отримую постійно повідомлення, що Микола їх заводить в CRM, тобто означає, що вона у нас в CRM теж дублюється. Приймаємо рішення про те, що третє дублювання, ще і Google календар не створює. Це не дублювання, вони синхронізуються між собою в CRM. Ну, таблиця не синхронізується. Таблиця не синхронізується. Це не календар. Це просто список застосовування згідно положення. Це де таблиця, все перенесемо. Ну, а це буде основа календаря. Ну, тобто будемо, звичайно, додавати ще якісь туди наші запити і так далі, але на основі цієї таблички буде створено календар. Я думаю, що кому цікаво на нього підписатися, ви мені просто скиньте мейли і я буду додавати. Ну, я його ще не наповнив, я його просто створив, але зараз будемо наповнювати, якщо ми приймаємо таке рішення разом, так, то тоді я додаю кожного людину. Ми маємо, що можна зразу створення, тобто, заводити. Тобто не треба в Google?